Всім привіт, вітаю. Не можу сказати вам доброго ранку чи доброго дня, тому що недобрі у нас зараз ранки і дні. Живемо з повітряними тривогами і стараємося зробити всі свої такі нагальні справи між повітряними тривогами. Покупки в магазинах, отримання якихось посилок. Все це між повітряними тривогами. Настрій відповідний, сон відповідний, тобто ні настрою, ні сну. Але стараємось триматися і чимось відволікатися. Сьогодні у мене друга зміна. Давайте трішки покажу вам і розповім, що роблю, що готую. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Я вийшла на вулицю, щоб нарвати петрушки. Варю супчик, тому нарву зараз петрушечки. Можливо, навіть її добавлю ще кудись якусь траву. Так, трішки петрушки нарвала. І давайте я вам покажу, яка в мене декоративна капуста є гарна. Люблю я цю рослину і стараюся кожного року садити. Так, черниша. От такі фіолетові. Вулканічні малюнки. Для мене ця декоративна капуста якась така загадкова, знаєте, ніби аж трішки потойбічна. І от коли на неї дуже довго дивишся, то так щось собі уявляєш, якісь, знаєте, навіть космічні якісь малюнки. Ну, це для мене так. А можливо, вона комусь нагадує якісь корали підводні. Ну, і от така ще біла. Навіть не знаю, яка краще, чи біла серединка, чи фіолетова. А оця капустина, вона якось пішла вгору рости. От, і така висока, але теж гарна. Кущі чітко так розляглися. Ну, знаєте, коли вони трішки розляглися і не зовсім на землі лежать, то ще нічого. А деякі в мене кущі, вони взагалі лежали на землі, тому я їх отак підв'язала. Ну, але в такому вигляді чомусь вони мені не дуже подобаються. Все-таки кращий вигляд, коли вони от не підв'язані, а отак. Ще трішки цвіте хризантема, але вона підмерзла, був у нас приморозок. Жоржини підмерзли, вже потрібно їх викопувати, але от бачите, вони ще цвітуть так гарно. На силу у мене розквітла от така хризантема жовто-гаряча. Ну, а тут хризантеми, вони в затишку, тому гарно цвітуть. І тут в затишку в мене чорнобривці, які теж цвітуть і пахнуть, і так радують око. Так, що я сьогодні готую? Супчик такий, самий простий, на овочевому бульйоні, з ракушками. І от вбила туди ще яйце одне, ну такі, знаєте, яєчні черв'ячки. Дуже смачний, простий. Ну, я частенько такий готую. Також у мене були йогурти, ну, які от син він не дуже полюбляє, їх трішки вип'є і залишаються. Тому я з них от спекла млинці, такі товстенькі, спеціально робила товстенькі млинці, зараз перемажу варенням яблучним, таким джемом, і буде такий як тортик. Теж інколи роблю. Ріжу на шматочки і доволі таки смачно виходить. Поставила варити трішки пюрешки. Син полюбляє, ще там є вчорашні спагетті. І тут в мультиварці я тушу капусту. Сьогодні у нас от таке меню. Поки що без м'яса. Ну, а до вечора побачимо, як воно складеться.
Ще сьогодні у нас буде до 20 градусів тепла. Ну, так нам передали синоптики, сказали, тому зараз швиденько загружу машину пральну, і, можливо, в мене буде навіть три рази стірки такої швиденької стірки. Курточки деякі хочу там сина перестирати, деяку білизну, і хочу деякі кросівки перестирати, тому що там далі йдуть дощі, зниження температури, тому зараз швиденько машина прально в мене буде працювати. Поки її не включила, хочу показати вам своє невеличке замовлення. Я зробила на мейкапі. Робила ще, здається, чи в четвер, чи в п'ятницю, і вчора в понеділок мені його так між повітряними тривогами принесли. Так, ну, ради чого я робила замовлення, так це ради оцієї моєї фарби від Garnier з есенцією дикої троянди. 8-12, вже не раз вам показувала цю фарбу, вишуканий опал. Зараз на мейкапі на неї дуже хороша ціна. Так, мейкап. І ціна йшла у нас 68 гривень. Так, 68 чи 65, погано видно. Хотіла навіть замовити дві, тому що це дійсно хороша ціна, але вирішила все-таки брати одну, потім, ну, надіюся, що вона не зникне з наших поличок. Хоча ми всі знаємо, що Garnier, ну, ніби як, ще й досі підтримує Росію, але там теж така ситуація неоднозначна. Передивилася в коробочку, все йде маркування, все йде українською мовою, ніде нічого російською мовою немає. Ну і саме за це дуже-дуже велике дякую. Також давно вже хотіла замовити, купити от таке рідке мило, господарське рідке мило. Біле воно йде, друг, я вам показувала, що я купувала от таке рідке мило в Аврорі, рідке пускове мило в Аврорі. От, і доволі таки часто мені попадаються зараз відгуки на оце саме рідке мило, і в порожніх баночках дівчата показують, і в покупках, і рекомендують його до замовлення, до покупки. Тут іде 1 літр, на мейкапі воно коштує 70 гривень, ще говорять, що воно продається в епіцентрі. А, от. І що робить це мило? Ну, все робить, господарське мило, тут дуже багато варіантів його застосування, і навіть і посуд можна мити, і прати, я буду ним прати, ну, і додавати в воду, коли там мию, наприклад, судочки котячі. Також можна навіть руки не мити. Ну, ви бачите, все можна мити, таке універсальне мило. І що саме головне, дівчата, тут дуже-дуже приємний аромат конвалії. Просто супер! Я не знаю, я була така здивована, коли дівчата говорили в своїх відгуках, що тут просто обалденний аромат. Дійсно, він такий і є. Це конвалія, не хімозний, натуральний. Ну, це мило дійсно можна використовувати як засіб для прання. Так, от відкрила, воно таке густеньке, і ну, як воно приємно пахне конвалією. Просто супер, вау, я дуже-дуже задоволена. Однозначно всім вам рекомендую його до покупки, хто любить саме за такі засоби. І дивіться, поки що воно на мейкапі 70 гривень. Не знаю, яка ціна його в епіцентрі, але теж кажуть, що воно там є, і на сайті епіцентру я його там бачила. Це мило ще я не відкривала, не знаю навіть, чи воно пахне чим, чи ні, але це з відбілюючим ефектом, а це просто рідке біле господарське мило. Так, ну і давненько теж я хотіла замовити собі отакі пробники. Це корейський пептидний крем для шиї і зони декольте. Дуже багато теж хороших позитивних відгуків на цей крем. Він, звичайно,
небюджетний, десь коштує біля 700 гривень, ну це на мейкапі, але кажуть, тут дуже-дуже хороший склад і він дійсно дуже дієвий. Ну, так як стан шкіри обличчя, в принципі, мого обличчя мене задовольняє, ну так, як то кажуть, плюс-мінус, але, в принципі, я задоволена станом шкіри обличчя, а от шия мені не подобається в якому стані. Все-таки вік бере своє і хочу от спробувати саме цей крем. Значить, пробничок зараз у нас на мейкапі коштує пептидний крем для шиї зони декольте 19 гривень. От 19 гривень, взяла дві штучки, можливо, потрібно було взяти більше, але от спробую. Якщо сподобається, то потім ще замовлю. І якщо дійсно вже буде такий хороший результат, то потім вже буду збирати гроші на повну версію цього крему. У мене зараз у використанні крем для шиї і декольте від Faberlic, лінійка Renovage, але я ним користуюсь не тільки для шиї, а й для обличчя. Хороший крем, підходить все, я задоволена, ну, але все-таки він такий легенький крем. І не скажу, що так прямо він гарно справляється з такими от зморшками і такими от, ну, не гарними такими ділянками на шиї, будемо так говорити. Тому буду пробувати оцей медіпіл і потім вам розповім. Ну і як же без пробника аромату, не пройшла я мимо. Повз Moschino той бой, саме взяла чорний, ну він іде як чоловічий аромат, але це для мене конкретно аромат унісекс, ну звичайно трішки в чоловічу сторону, але мені таке подобається. Я задоволена, що його купила, такий пробничок коштує 60 гривень, ну можливо не так уже бюджетно, але що в нас зараз дешево, а нічого. Дивилася дуже багато відео наших дівчат, парфюмерних блогерів, і знаєте, от вони розповідають, якщо це якісь знайомі аромати, які я десь тестила, або були в мене, або зараз є, то, звичайно, цікаво це все дивитися. А коли розповідають про якісь незнайомі тобі аромати, ну, звичайно, в якості інформації, якоїсь такого корисної інформації, то, звичайно, ці відео дуже-дуже такі дієві. От. Але ну, не дуже мені вони як-то так заходять, тому що ну, розповідають, а я не знаю, про що вони розповідають. Хоча ти подивилася і тобі от захотілося да, щось купити. Ну, от я подивилася пробники. Пробників не дуже так на мейкапі і багатенько, вірніше, пробників тих парфумів, які б я хотіла затестити. Ну, про Moschino багато чого чула, і про рожевий, і про білий, і про чорний, але ті мене як-то не, якось так не дуже зацікавили, говорять, що тут такі, знаєте, компотики для дівчаток, підлітків, можливо. От, і рожевого не було в пробнику, був тільки білий, і ну, якось білий я не захотіла купувати, думаю, куплю такий, якщо мені не сподобається, то буде використовувати син або чоловік. Але аромат мені сподобався, стійкий. Ну, я так ще тільки один раз його використала, спробувала. Це було на роботі, і я так не хотіла, знаєте, щоб дуже був сильний аромат, тому трішки використала. І те, що я почула, мене дуже-дуже порадувало. Тут свіжо, для мене цитрусовий, кедровий, хоча, говорять, тут і груша є, і ну, багато чого, багато інших нот. Аромат дорогий, як для мене, цікавий, і я ним буду задоволенням користуватися. Але ще раз скажу, що це дійсно аромат унісекс, багатьом дівчатам такі аромати подобаються. Але все-таки більше він іде після розкриття в чоловічу сторону. Тому отак, буду ще користуватися і потім, звичайно, вам розповім. Ну і це такий початок у мене ознайомлення з ароматами більш такими вже дорогими, небюджетними, елітними. От починаю потихеньку з ними знайомитися.
Ну, не знаю, хтось говорить, що бюджетний аромат до 1000 гривень. Для мене бюджетний аромат – це 500-600 гривень, не більше. Ну, десь так, 500 гривень. Ну, конкретно для мене, для моєї ситуації. Так що, отаке було у мене замовлення на 242 гривні з мейкапом. Мейкап подарував мені ще сертифікат на 50 гривень на наступну покупку, але потрібно, щоб я зробила замовлення на 400 гривень. Ну, і там ще деякі такі нюанси, які, ну, не дуже радують. От, я так зрозуміла, що я повинна зробити замовлення на 400 гривень, а потім, уже в наступному замовленні, коли я буду робити, то тоді цей сертифікат спрацює на 50 гривень. Ну, я так ніби прочитала, а там ще потрібно більш уважно познайомитися з інформацією. Отакі справи у мене, дівчата. Тримаємося, я йду далі збиратися швиденько на роботу. Ну, а вам бажаю мирного, тихого дня, хоча бачу, що він знову буде для нас не дуже-дуже спокійний. Але нічого, ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Всіх вас підтримую, як можу, підтримую коментарями, лайками, добрими якимись справами. Дякую вам також за підтримку, за підписки, за лайки. Все буде в нас добре. Саме головне – триматися і не падати духом. До наступного відео. Пока-пока, до побачення.